Сьогодні у мережі з'явилося чергове звернення депутатів Мукачівської міської ради до міського голови. Цитую, ми депутати Мукачівської міської ради констатуємо, що за результатами четвертого кварталу 2021 року загальна сума податків, сплачених військовими та працівниками поліції, до місцевого бюджету Мукачівської територіальної громади склала 71 мільйон 128 тисяч 238 гривень. В Першому кварталі 2022 року ця цифра склала 134 мільйони 990 тисяч 723 гривні. Тобто за рахунок збільшення. Виплат військовим казна міста отримала додатково до запланованих 63 мільйони 862 тисячі 485 гривень. Міський голова маючи цю інформацію, стверджує, що за його ініціативою на шостому тижні війни виконавчий комітет вирішив виділити по 100 тисяч гривень сім'ям загиблих військовослужбовців. Висновки щодо тих, хто є моральними виродками в цій ситуації, ми вже зробили. Аналізуючи ці цифри, ми депутати Мукачуської міської ради вимагаємо термінового прийняття програми, яка буде погоджена з усіма військовими та за якою ще. Місяця на потреби військових буде виділятися з місцевого бюджету не менше 21 мільйона мільйони гривень з можливістю збільшення цієї суми за результатами другого кварталу 2022 року. Крім того, кошти у розмірі 63 мільйони гривень, що вже сплачені з 1 січня поточного року до місцевого бюджету, повинні бути виплачені на відкладно. Повідомляємо, що ми категорично проти витрачання цих коштів на будь-які інші потреби, крім потреб військових. Також ми вважаємо, що виплата премії працівникам бюджетної сфери з подальшим добровільно примусовим перерахуванням. Коштів на потреби ЗСУ є антидемократичним підходом, який не може мати місця. У час, коли волонтери з усього краю збирають кошти для забезпечення потреб збройних сил України, найменше, що ми можемо зробити для військових, це спрямувати сплачені ними до місцевого бюджету кошти на їхні потреби. Кінець цитати депутати закликають всіх інших депутатів долучитися до підписання цієї заяви. Список депутатів, які не долучилися до підписання цієї заяви, буде оприлюднено в засобах масової інформації.